Колеги, кому як не нам зараз зберігати спокій? Маємо бути стійкими. Працюємо 24/7, так як і у Львові ви працюєте. Адже важливо доносити достовірну інформацію. Зараз в Одесі повідомляють про те, що зовсім незабаром можуть бути обстріли. Тому одеситам потрібно бути зараз максимально уважними. Кілька хвилин тому місцева влада повідомила, що запроваджено комендантську годину. Людей на вулицях майже немає. Проходять повідомлення про затримання підозрілих людей і було кілька провокацій. Обстріли із автоматів. Наразі поліція відпрацьовує усі ці виклики. Крім того, повідомляють в Укравтодорі, повідомляють, що при виявленні позначок на дорозі, це такі хрести десь розміром 20 на 20 сантиметрів, необхідно відразу телефонувати до поліції і фіксувати такі хрести, якщо ви бачите їх на дорогах. Це може бути небезпечним сигналом, тож відразу телефонуйте до правоохоронців. Крім того, вулиці Одеси зараз абсолютно пусті. Ви можете бачити, що лише кілька автівок. Це я знаходжуся біля моря і зазвичай тут яблуку ніде впасти. Нині ж тут майже пуста парковка і автівок немає. Вулиці супермаркетів вже пусті. Ми готуємо для наших глядачів і в соціальних мережах списки супермаркетів, де ще відкрито, де ще можна придбати продукти, аптеки, які працюють, тому що, власне, зараз бізнес закриває свої двері, повідомляють про зачинення великих торгових мереж по всій Україні. Одеса не є виключенням. На заправках трішки спав ажіотаж, проте більше 20-30 літрів в один бак не заливають. Ми дуже пильно слідкуємо за інформацією, яку надають офіційні джерела. От, власне, за кілька хвилин обіцяють, що в Одесі можуть бути масові обстріли. Про це не йдеться в офіційних джерелах, та, як ви розумієте, зараз потрібно бути насторожі, тож ми захищаємо свої домівки, залишаємося вдома і працюємо в форматі 24/7 зараз.